Знайшов у лісі місце шабашу. Ось тут такий монстр літаючий зверху, підвішений до дерев. Вже трохи потріпався, можливо, на минулий Хеллоуін його тут повісили. І внизу видно такі тюки із соломи, де видно сиділи люди, і видно їх було досить багато, бо тих тюків тут розкидано, ось там вдалині трохи, потім ще з другого боку, отут таким напівколом і далі в лісі.